Два військово-транспортні літаки, які відправили пасажирів з Ізраїлю, приземлилися в Німеччині вранці в неділю. Як повідомляє видання Європейська Правда, цю інформацію оприлюднило Бундесвер, інформаційне агентство ДПА наводить цитати з цього повідомлення. Перший транспортний літак А 400 М, на борту якого перебувало 51 пасажир, приземлився у Военсторфі, що розташований на північному заході німецької землі Нижня Саксонія. Згодом прибув інший літак з 29 пасажирами на борту. Планувалося також прибуття третього літака. Готуються до нових рейсів, повідомили у Бундесвері. Важливо відзначити, що обидва ці літаки, які відлетіли з Німеччини в суботу, також доставили гуманітарну допомогу в Ізраїль. Цього тижня авіакомпанія Лафтан заорганізовувала спеціальні рейси для вивезення німців з Ізраїлю. Однак в суботу німецький перевізник оголосив про припинення цих рейсів через проблеми з безпекою та невирішені питання оперативної стабільності в Тель-Авіві. Міністерство закордонних справ Німеччини повідомило, що вже надало підтримку близько 2800 німцям, які залишили Ізраїль, користуючись наземним, повітряним та морськими маршрутами. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!